Мене звати Роман Шафров. Я навчаюсь в 3-му А-класі НВК номер 59. Назва мого проєкту – «Економно воду споживаємо, довкілля зберігаємо». Вода – це дощ і полонині, вода густить дома в долині, вода у спеку прохолодна, вода для саду, для городу, вода для їжі, для пиття, вода для всього – це життя. Вода – найкоштовніша речовина на землі. Вода не просто джерело життя, вона – саме життя. Усе живе на землі потребує. Не омитися, не напитися без води. Листочку не розпуститися без води. Без води прожити не можуть птиці, звір та людина. І тому завжди усім скрізь потрібна вода. Кожна краплина води – дорогоцінний дар природи. На землі багато води. А чи варто її економити? Вчені підрахували, що 97,5% усіх запасів води на планеті і Земля припадають на солонії води морів та океанів. І лише 2,5% світових запасів – прісна вода. Важко уявити собі навіть один день прожити без води. Проведення досвіду економії води. Під час чищення зубів воду набирали в склянку та використовували для полоскання ротової порожнинки. Кран закритий. Під час миття обличчя та рук залишається невелика струминка води і вмивається швидко. Під час таких ранкових процедур можна економити від 1 до 2 літрів води на людину. У мене в родині 4 особи, отже ми кожного ранку зекономимо від 4 до 8 літрів води. В моєму класі навчається 29 учнів. Економія води тільки зранку від 29 літрів до 58 літрів. А якщо багатоповерховий будинок, в якому 100 квартир, приблизно 200 жителів, а мікрорайон, а місто, в якому 900 тисяч жителів. Приймаючи душ протягом 5 хвилин, ми витрачаємо близько 100 літрів води, якої вистачило для поливання 12 дерев. Наповнюючи ванну лише до половини, ми витрачаємося ще стільки ж для обмивання, а цієї води вистачить, щоб напоїти 50 людей. З відкритого крану, який випадково ми забули закрити, вбивається за 1 годину близько 1000 літрів води. Випадково народна мудрість наголошує, закриває міцніший кран, щоб не витік океан. Ми не можемо легковажити водою, використовуючи її бездумно, не економимо. Прісної води на планеті дуже мало, і необхідно економити її, не витрачати зайвого життя.